В Ужгороді на вулиці Радищева чоловік виявив мінометну міну. Це ще раз доводить, на вибухонебезпечну знахідку можна натрапити будь-де, навіть у мирних регіонах. Тому усім без винятку потрібно бути обережними і ні в якому разі не чіпати підозрілих предметів. Саме так і зробив відповідальний ужгородець, котрий натрапив на вибухонебезпечний предмет під час проведення земляних робіт. Чоловік викликав на місце події піротехніків ДСНС, які ідентифікували знахідку як мінометну міну калібром 50 мм. Та знищили її встановленим порядком. Ще раз нагадуємо, не нехтуйте заходами безпеки, будьте обачні та обережні під час прогулянок.